критикую, як позбутися цього. Ну, дивіться, я ж не знаю, кого ви критикуєте, за що ви критикуєте, чи треба вам справді цього позбуватися. Можливо, є якийсь інший варіант, я не знаю. Ну, не знаю, про що мова. Ну, можливо, ви критикуєте, коли треба і коли не треба, і коли вас не питаються. Ну, наприклад, от, умовно кажучи, приходить до вас якась людина і каже, от у мене є якась проблема, роблю так-то і так-то. Ну, підкажіть, спробуйте не критикувати, спробуйте підтримати людину, спробуйте її вислухати, спробуйте допомогти їй. Ну, якось так. Спробуйте, наприклад, помолитися перед тим, як почнете щось говорити, сказати, Господи Боже, я зараз можу бовкнути щось непотрібне, що не допоможе нікому, що виникає виключно з моєї гордості, а не бажання допомогти іншій людині. Боже, допоможи мені тримати язика за зубами. Я думаю, така молитва буде дієва. Вельми.